Друзі, у жодному разі не залишайте свої автівки на вулиці. Чому? А ви погляньте на ці кадри. В Україні ніяк не вгамується негода. У Києві вкотре бушував буревій зі зливою. Шалений вітер позривав з гаражів шифер і потрощив кілька автівок, які були припарковані біля АЗС. Побив скло і кузов, повідомляє портал ДТП «Київ.UA». А ось так пливли по столиці ті водії, які опинились під час зливи за кермом. Більшість доріг були затоплені. Це була суцільна ріка. Тут бичовин не завадив. А у Харкові блискавка влучила у тролейбус. Рогатий почав горіти. Але водій швидко заліз на дах і за допомогою вогнегасника загасив вогонь. Ніхто із пасажирів не постраждав, інформує телеграм-канал «Труха». І як після такого у маршрутках їздити? У столиці вранці стався обурливий інцидент. У маршрутці, яка їхала з Бучі до Києва, скло люка впало пасажирам на голови. Як повідомляє канал «Київ оперативний», одній дівчині воно рухнуло на голову, а іншій – на руку. За словами однієї із постраждалих, водій не лише аптечку не надав, він навіть не зупинився, мотивуючи це тим, увага, що він збивається з графіка. У Запоріжжі п'яний водій на «Хонді» збив родину з маленькою дитиною. Інцидент стався на острові Хортиця. За інформацією поліції, дорогою до бази відпочинку керманич на швидкості влетів у подружжя та їхню 5-річну доньку. Чоловіка та жінку з травмами доправили до лікарні. Дитина у важкому стані. Водія затримала поліція. Він був п'яний. У його організмі виявили 1,6 проміли алкоголю. Оце так історія. У Луцьку п'яний автомийник на машині свого шефа влетів у паркан і розтрощив ще дві автівки. 22-річний співробітник сів за кермо «Фольксвагена» і просто поїхав з автомийки. Мабуть, хотів покататися. Чим все закінчилося, ви вже знаєте. Керівник мийки звернувся до поліції, що його автівку вкрали. І дуже здивувався, коли дізнався, хто. Його підлеглого знайшли. Утім, він вже наробив лиха і потрощив кілька машин. Шефа і ще двох невинних автовласників, повідомляє видання «Західнет». Як покарають бешкетника, невідомо. Але на автомийці він, мабуть, вже не працюватиме.